Напевно, з нашими конкурсами. Всім привіт! Ви знаєте, хто я? Я не знаю, а це мої друзі. Ви такі квинти та весела кнопочка. А як вас звати? Давайте знайомитись. Та їх так багато, ми й навечно не встигнемо з ними усіма перезнайомитись. А давайте зробимо так. По команді раз, два, на вога, ви голосно кричите своє ім'я. Вибити валеріанушки. Без паніки. Балазин – це мішки з піском, не знайко. Знову це розумний знайко. Ти більше швидко слухайте. Рідна, Yeah!
дорогі учні, попереду літні кайнові емоції та нові враження. Oh!